Сейчас город Харьков развивается сотрудничество с 32 городами-партнерами и побратимами в 21 стране мира. Продолжает реализацию совместных проектов с немецкой федеральной компанией ГИС, разными дипломатическими представительствами в городе, а также ведется системная работа в рамках европейской инициативы соглашения мэра. Одним из главных городов-партнеров является город Нюрнберг, с которым наш город связывает более 25 лет совместных партнерских отношений. Нас объединяют уже не только партнерские, но и дружеские отношения. В рамках такого совместного сотрудничества, а также беря во внимание, что город Харьков и город Нюрнберг являются участниками Европейской инициативы соглашения мэров, мы работаем над межмуниципальным проектом по двустороннему обмену опытом в сфере энергоэффективных технологий, а именно по подготовке плана действия устойчивого энергетического развития и климата города Харькова до 2030 года и реестра выбросов СО2. Децентралізацію ми розглядаємо як одну із найбільш успішних реформ цієї країни і підтримуємо також в рамках загальноєвропейського проєкту «ЮЛІД», вкладаючи власні кошти, але також і через те, що ГІЦЕД має роль координатора в цьому проєкті. Це унікальний проєкт, оскільки вперше він, використовуючи кошти Європейського Союзу, поєднується з коштами держав-членів і держав-нечленів у такому єдиному пулі, єдиному кошику, і таким чином підвищує ефективність реформи у всіх областях і у всіх офісах реформ, обласних офісах реформ. Я лише тільки можу теж надихнути вас використовувати в ваших областях ці офіси реформ для того, щоб віднаходити рішення, віднаходити відповіді на запитання. У вас є завдання співпрацювати в інноваційний спосіб із муніципальними службами. Сприяємо, крім того, також і програм розбудови соціальної інфраструктури і психосоціальному соціальної опіці внутрішньопереміщених осіб і як продовження нашої гуманітарної допомоги. Ми дуже раді, що зараз у нас є 96 громад, які долучились до цього, 45 з України, а решта з Німеччини. Тобто пройшло 2 роки, і у нас вже така кількість, це дуже добре. А віхи за останні 2 роки – це ціла низка заходів, це долучення інших громад, які зацікавлені у подібному партнерстві. А також ми змогли укріпити, надати нові пропозиції існуючим партнерствам. Ми бачимо великий потенціал у всякому разі. Ми знаємо з іншого боку, що є такі самі тристоронні партнерства, вони дуже важливі. Фонд Конрада Аденауера сприяє муніципальним партнерствам між Німеччиною та Україною, починаючи з початку проєкту 2 роки тому, і фінансує діючих в Україні регіональних координаторів. Я хочу зізнатися, що тоді, коли відбувалися перші розмови з проведення цього проєкту, мав певний скепсис. Чи вдасться нам у кооперації з двома партнерами Angemann Global і комуни громади в єдиному світі з одного боку і з другого боку ГІЦЕД в організаційному плані надати нові сталі імпульси німецько-українському партнерству між містами у доволі короткий строк? Ну, ви знаєте, що, в принципі, ці сумніви є початком будь-якої мудрості, і тому я сьогодні радий сказати, що таке співробітництво в будь-якому разі може бути визначено сьогодні успішним.